Вибух в Ізмаїлі на Одещині. Під авто одного з керівників міської поліції підклали бомбу. Сам посадовець не постраждав, але поранені його дружина з донькою. Які версії замаху з'ясовували наші кореспонденти? Вибух прогримів на вулиці Нахімова у дворі багатоповерхівки, де живе сім'я Андрія Прокурора. Це заступник начальника міського відділу поліції. Бомбу підклали під його автомобіль. Сам поліцейський у момент вибуху разом з однорічним сином був у салоні. Та обидва не постраждали. А ось дружина і п'ятирічна дочка, які саме підходили до машини, мають наслідки. У дитини садна, у жінки осколкове поранення. В результаті осмотру рани і проведення хірургічного вмішательства було удалено 3 осколки. Состояние пацієнтки удовлетворительне. Дівчинку лікарі оглянули та відпустили додому, а от мати зараз в лікарні. Це Катерина Пуйческу, співачка, відома своєю участю у талант-шоу. Кому міг насолити, її чоловік поліцейський і гадки не має. Я взагалі не знаю. Такого не було ніколи. Ніколи не було ніяких дзвінків, нічого, навіть близько. Я взагалі не знаю, просто. Фахівці встановили, що під автівкою вибухнув саморобний пристрій, виготовлений на основі гранати F1. У поліції розглядають різні версії події. Андрієві прокурору та його сім'ї дали додаткову охорону. Создана усилена слідчо оперативна група, яка займається непосередньо тільки цим справом. Ми будемо признательні всім жителям міста Ізмаїл за будь-яку предоставлену інформацію. Кримінальне провадження відкрито за 2 статтями: замах на життя співробітника правоохоронних органів і незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою. Злочинцям загрожує до 15 років тюрми. Анна Демиденко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер.